Привіт-привіт, дітлахи! Всім привіт! Напевно, будь-хто з вас уже встиг десь побувати, поподорожувати, та й взагалі, хто не полюбляє подорожі. От, Дмитро, ти, наприклад, де вже встиг побувати? Я вже встиг і в Єгипті побути, і де вже можна тільки, і в Турції, і в Греції. Ти вже маленький такий мандрувальник. А де є, чи є якась така країна, куди б ти ще хотів поїхати? В Єгипет. А що там такого цікавого? Що тобі подобається от саме в Єгипті? Мені дуже подобається Красне море. І що там і цікавого? І ще дуже мені подобається культура Єгипта, саме його древність. Дуже тобі подобається ця країна і культура, і традиції, так, напевно? Mm-hmm. А чи відомо тобі, що у кожній країні світу є своя кухня і свої страви якісь відповідні? Да. Чи якісь ти вже куштував? Ні, ще. А які б хотів скуштувати? Ножку лягушки. Ну, в тебе буде ще нагода, напевно, поподорожувати і відвідати таку страву, або тарганців, або жабячі лапки, або ще дуже таких багато страв, які дійсно таки створюють різноманітні кулінари. А що тобі відомо про таку страву, ну або не страву, як ескімо? Я знаю, що це таке мороженое на паличці в шоколаді, а внутрі пломбір. Я думаю так, тому що воно як ескімос. У нього шубка, в якій він окутан, а потім внизу там тіло. І тому похоже на ескімоса мороженое, так і назвали ескімо. А чи дійсно ескімо придумали? Ескімоси, якщо на честь ескімосів це морозиво назвали? Ні, це придумав якийсь дядя. А що взагалі, коли морозиво, які ще бувають, окрім ескімо, ти знаєш? Пломбір, біла береза, шоколадне, ягодне. Напевно, воно ще й буває на різних таких в різних формах. На паличці, в стаканчику, або ріжок, напевно, спробував, куштував якісь такі морозива. Да, я на палички і в рожки. Яке саме найсмачніше? В рожки, тому що там більше поміщається. Напевно, так воно є. Оскільки на палички воно менше там порція, а у ріжку може бути дуже велика. На палички 70 грам, в рожки 90 грам, а в стаканчики или 85, или 70. Уже юний у нас продавець морозива, та й взагалі повар морозива, ти можеш навіть виготовляти своє власне морозиво вже за такою інформацією. А що думають наші маленькі глядачі про ескімо? Вже цікаво послухати. День ескімо, я думаю, люди їдять одне морозиве. Ескімо – это такое мороженое на палочке, оно отличается от других. Ескімо бывает разного цвета и разного вкуса. Бывают шоколадные, молочные, клубничные. Шоколадное внутри беленькое и на палочке оно такое. Я всегда такое ем. Мое любимое мороженое – малиновое с клубничкой. Я так люблю ескімо. Ням-ням-ням-ням-ням. Я бы его миллион съел. День ескімо я буду есть мороженое. Я люблю мороженое. От, Дмитро, мені стало ж цікаво, скільки ескімо можна з'їсти в день? Я думаю, не більше 3 порцій. А чому саме 3 порції? Щоб не заболіло горло, або взагалі ти не заболів. Так, дійсно. А чи коли взагалі краще їсти морозиво? Влітку чи може взимку? Літом і весною, в теплі времена года, щоб був менший ризик, що ти простудишся. А де ми можемо, я знаю, що ми можемо і самі приготувати таке морозиво, і десь його купити. Де ми купуємо морозиво? В магазинах. Так, а що ти знаєш ще про магазини? Аж мені стало цікаво. Що там в магазинах ще можна придбати і взагалі для чого магазини створили? Магазини придумали, щоб можна було покупати різні речі. Перші магазини були – це магазини самообслуживания. Так, а люди... в магазинах ще працюють продавці. Що ти знаєш про цих продавців?
Что они там делают в магазине? Они, продают и за это зарабатывают деньги. А як ти вважаєш, це цікава професія? Цілий день стояти у магазині і торгувати, продавати якісь певні товари. А часті це хорошо, тому що можна безплатно товари їсти. А ти вважаєш, що за ними не контролюють, за продавцями? Ні. І якби ти був продавцем, ти б, напевно, там всі солодощі і морозиво в тому рахунку їв. Да. А як ти вважаєш, які плюси в цій професії? Те, що я ще сказав, що можна много заработать и что можно общаться с людьми. Так, а чи всі продавці чесні? Нет, некоторые очень нечестные, на весах обманывают. Так, або просто говорять, що, наприклад, ви хочете купити якийсь там хліб або те саме морозиво, а вам говорять, що воно свіже, а насправді воно виявляється уже не свіжим. І таким чином продавці реально можуть вас обдурити. Ну, тобто бути пильними, коли йдете до магазину, в першу чергу дивіться на сам товар, а вже потім радитися з продавцем, що краще. А про продавця ми зараз і подивимося сюжет. Дітлахи, а як часто ви ходите до магазину? У цьому місці можна вибрати будь-який товар чи продукт, але просто так вам нічого не дадуть. Те, що вам необхідно, потрібно купити. Продати ту чи іншу річ вам допоможуть продавці. Цих людей можна зустріти скрізь, де є товар. У кіосках, магазинах, супермаркетах, торгових центрах, на ринках і навіть в інтернеті. Щоб бути продавцем, не обов'язково мати відповідний диплом. Гадаєте, продавати речі легко? Не завжди. По-перше, робота продавця триває з ранку до вечора. І зазвичай в цей час доводиться проводити стоячи або ходячи. По-друге, про кожен товар продавець повинен знати дуже багато, аби допомогти покупцеві обрати його. По-третє, доводиться спілкуватися із клієнтами, цілий день розмовляти. А покупці не завжди бувають чемні, можуть поводитися і нечемно. До того ж, продавцям варто дуже добре знати математику та вміти уважно рахувати. Дійсно, професія продавця, вона може бути і цікавою, і корисною, і дуже таки пильною. А як ти гадаєш, де краще всього скуповуватися, щоб і продавець тебе не обдурив, і ти був впевнений, у що товар – це найсвіжіший? Я думаю, в супермаркетах. А чому саме там? Тому що ти там можеш побачити на весах, скільки там все весить і скільки там все посчитає. Або, наприклад, звернути увагу на склад продукту, з чого він виготовлений, та на дату виготовлення, щоб бути впевнений, що товар є свіжим. Ну, а на сьогодні, малята, ми вам бажаємо приємних вражень, приємного перегляду мультфільму і говоримо вам до наступних зустрічей. Па-па!